І зараз до ефіру марафону в студії долучається політолог Микола Давидюк. Він сьогодні наш гість. Пане Миколо, вітаю вас. Доброго дня, вітаю. Отже, генпрокурор Андрій Костін зустрівся в Брюсселі з президенткою Європарламенту Робертою Мецолою. Обговорили шляхи притягнення РФ до відповідальності. Про які кроки може йтися? Ну, для нас сьогодні треба, скажімо, кількість ось цих ордерів не тільки за викрадені дітей, військові злочини, вбивства, тортури. Тобто це насправді надзвичайна кількість злочинів, і ордер повинен бути явно не один. Якщо говорити про технічні деталі, зрозуміло, що нашій прокуратурі і організаціям, які збирають доказову базу, потрібно більше спілкуватися, нарощувати цей банк справ, тому що дійсно там уже рахунок пішов на десятки тисяч, і це надзвичайно велика проблема і катастрофа, тому що з точки зору плинності часу і розгляду самих судових процесів, це надзвичайно довго, тому вже потрібно працювати і зробити так, щоб частина цих справ йшла заочно. Путін же ж надіється, що типу заочно не може бути, а насправді в історії є прецеденти, коли заочно велися і судові процеси, і розслідування. І це якраз таки призвело до того, що багато хто з диктаторів після того, коли програвали війни, або, наприклад, коли ставались революції, одразу відправлялися вже до відбування свого терміну. Мілошевич, тому, наприклад. Однозначно, і який, власне, в тюрмі потім і помер. От, тому в даному випадку, в даному кейсі ми можемо говорити про те, що зараз те, що ми технічно працюємо і розширюємо цю співпрацю, це прекрасно, це треба робити, рухатись, нарощувати темпи в будь-якому випадку, тому що кількість справ така, що просто в нас немає стільки часу, і ми змушені їх всіх покарати. І це нормально. Все те, що ви говорите, чи не призводить нас усіх, немає призводити до думки про якомога скоріше формування спеціального трибуналу? Тому що ми знаємо, що МКС не може заочно судити. Ну, дивіться, і спеціальний трибунал, і МКС – це все деталі. Для даному випадку населення і країну цікавить одне – реальне покарання. Так, чи це зробиться, як в Ізраїлі, Мосад? Знайшовши їх в Аргентині чи в Бразилії, чи це зробить МКС, чи це зробить ГАГА. В даному випадку, мені здається, з точки зору населення, це рівнозначні речі. Деталі не надто сильно цікавлять. Реальність покарання. Ось це єдине, що цікавить. Невідворотність. Невідворотність. Тому в даному випадку всі міжнародні західні наші партнери, які нам допомагають, і навпаки, є частина азіатських країн, які стоплять будь-яке рішення, яке направлене на досягнення реальної справедливості. Ось других відсікаємо, з першими працюємо і запускаємо ці процеси. Угу. А яким чином західні партнери можуть допомогти з поверненням наших дітей? Зрозуміло, що покарання – це важливо, справедливість важлива, але насамперед дітей потрібно повернути і не допустити депортації. Чесно, це перше, про що я подумав, коли видали ордер. Я дуже зрадів, тому що ордер – це перелом в війні. Захід задав дизайн завершення, що ти будеш покидьок покараний. Угу. Ми тебе змусимо відповідати дизайн за все. Дуже класно. І це насправді дуже важливий момент. Цього не було протягом 22-го року. Вони не казали, що ти особисто відповісиш. І тут це. Але я одразу подумав, але дітей все рівно треба повертати. Безумовно. Там на сотні тисяч дітей, вивезених з окупованої Луганщини, Донеччини, з багатьох інших регіонів, яких потягами вивозили. Я знаю кілька там історій з свого близького оточення, коли їх там возили по 2-3 тижні по Росії, давали тільки воду і сухе печиво. І причому та вода, яку вони брали пити, це, власне, і була їхня вся гігієна, коли вони просто ходили в цьому потязі в окремо відведену кімнату, так називаємо. Тому в даному випадку, дійсно, це тортури над дітьми. Ну, знову ж таки, потім ці виховні табори, потім ці всі розпреділення по роботі. Ну, от, і дійсно, їх треба повертати, їх треба визволяти. Ордер – це прекрасно, але цього не досить. Я думаю, в даному випадку, ну, скажімо так, не тільки прямий тиск, бо Путін буде одразу ставати в оборону, можна використати, спробувати використати когось із тих, хто йому ще тисне руку, або як мінімум з ним на зв'язку, типу Макрона, чи можливо, наприклад, когось із інших політиків, хто, скажімо так, ще й досі заробляє мільярди, так ви на ті мільярди зробіть хоча б щось, щоб допомогти сьогодні суспільству, світу. Ну і зрозуміло, що Україні, бо в даному випадку, ну, це дійсно, це наш генофонд, з яких намагаються просто в насильному порядку русифікувати. Останній раз такі речі відбувалися з кримськими татарами, коли це намагався зробити Сталін. Ну, от, але це була, в даному випадку, це виключно депортація дітей. І це надзвичайно страшні речі. Мені здається, всі світові політики повинні включитися. Важелі тиску на Путіна є. В Путіна теж діти живуть в Європі. От давайте і організуємо. Я не хочу говорити слово шантаж, баланс. Хочеш, щоб твої були тут, віддай українців українцям. А не хочеш, щоб твої були там, забирай їх.
Одні живуть в Голландії, другі в Швейцарії. Так, абсолютно. Багатодітний батько, але якщо ти переживаєш за їх безпеку і надійність їхнього перебування, віддай сотні тисяч наших. І це не питання обміну полоненим всіх на всіх, чи питання рівнозначних чисел. Та, можливо, його цих путінських отприсків буде там 6 чи 8 наших сотні тисяч, але він їх крав. І найголовніше, повернення дітей не повинно знімати відповідальність за їх кражу. Безумовно. Тому так. Що він буде зараз шантажувати і торгуватися, окей, поверну, а ви зніміть. Так. А ви зніміть. Бо зараз, насправді, ордер дуже сильно обмежує його мобільність. Як диктатора він не може пересуватися по світу, і всюди, в кожній країні, він боїться, він надзвичайно сильно боїться, що його можуть заарештувати. Тому що кожна країна не проти примножити свій статус. Знову ж таки, політик, який заарештує Путіна, війде в історію. Так, безумовно. Політик, який посадить Путіна, ну, буде їздити, отримувати Нобелівські премії, йому будуть тиснути всі руки, і з нього почнеться розвал Росії. Тобто сьогодні країні типу там Південно-Африканській Республіці, я не знаю, Киргизії чи Казахстану, куди він може приїхати або куди він планує приїхати, захватити Путіна, видати його в Німеччині – прекрасна історія. Ти входиш в історію буквально за 2-3 хвилини. Питання санкцій. У Євросоюзі вже запевнили, що будуть тиснути на Росію стільки, скільки буде потрібно, але наскільки ефективним на тепер цей тиск? І головне, як він відбувається на самих наших партнерах, європейських країн? Ну, дивіться, я вчора думаю, що вся наша аудиторія бачила виступ італійської прем'єр-міністерки. Безумовно. Це, напевно, найкраще, це найкраще, що ми чули італійською так, мовою. Перше, що я подумав, що так, італійська мова якраз для таких виступів, як створена. Наче. От, і як колись казали, що українська мова друга найпрекрасніша одразу після італійської, і, напевно, в цьому випадку ми погодимось, хоча зазвичай, так, напевно, ні. Це було прекрасно. От, але я думаю, що ось це питання світобачення. І Мелоні якраз таки дуже чітко відповіла, так, ми страждаємо, але це питання цінностей, це питання, ми говоримо досягнути миру, чи, наприклад, ми говоримо питання переговорів, чи це питання окупації, інвасіони, да, як вона вчора казала. Тобто це вторгнення в країну, чи це мирні перемовини, це вторгнення. І якщо так, хтось втрачає, ми можемо на цьому тільки фокусуватися, як робить це Угорщина, яка каже, що ось, дивіться, ми там 30 форінтів втратили. А інші країни кажуть, дивіться, українці втрачають дітей сотні тисяч вбитих. Мільйони сьогодні в окупації і в міграції. Ось це цінності і це принципи. Тому дійсно Європі тяжко. Ну, ми можемо помінятись місцями. Якщо хтось хоче зайняти наше місце, займайте. Ми з радістю і честю займемо ваше. Але якщо ви хочете, щоб у вас такого не було, допомагайте. І на санкції десь в чомусь треба, що називається, відкрити гаманець, а на втрати закрити очі. Бо якщо зараз сидіти і рахувати 30 євро туди, 30 сюди, да, то потім окупація буде у всіх. Ви цю помилку в 39-му допустили. І Польща, і Чехія, і аншлюз Австрії. А в даному випадку Україна зупинила цю навалу орди путінської фашизму. Ну, от, і зрозуміло, що так, з санкціями тяжко, але вони працюють. Я дуже, дуже задоволений лідерством фон дер Ляйн. Це дійсно справжнє, круте, потужне європейське лідерство. Я чув такий інсайт, що в неї є можливість, можливо, навіть балотуватися в секретарі НАТО. Це було б дуже сильно. І я думаю, що це одна з тих кандидатур з її ціннісною базою, яка змогла б посилити блок і посилити блок для України. Ну, і знову ж таки, я дуже велика вірогідність, що якраз таки при ній ми могли б в рази легше вступити, ніж, наприклад, при багатьох інших кандидатурах. Тому в даному випадку вона зараз відповідає за Європейський Союз, веде себе дуже сильно. Велика кількість аналітиків працює, щоб Росія не змогла обходити санкції. Для прикладу, через Індію росіяни в Індію збільшили експорт в 10 разів. В 10 разів. Тобто Індія допомагає обходити, багато інших країн допомагають. І вони зараз працюють проти цих країн, щоб ввести їх теж. Ну і знову ж таки, Росія теж хитрить дуже багато. Вони теж розкушують ці схеми. По великому рахунку, це виключні схеми. Ну, от і вони зараз починають з цим працювати. Більше того, Bloomberg 2 тижні тому публікував персонал. Це там молоді замміністри, які вчилися на території Британії, Штатів, Європейського Союзу, працювали в великих інвестбанках. А зараз Путіну, так званий його золотий генофонд, які допомагають йому, це золота молодь, типу, яка жила за кордоном, а зараз приїхала на топ-посади. От вони зараз допомагають Путіну обходити санкції, десь продавати, розпихати цей газ. От, але я скажу найголовніше. По візиту Сі Цзіньпіна ми зрозуміли, Путін, втративши Європу, втратив суверенітет Росії. Тому що ціни, за якими вони, для прикладу, продають газ, Китай забронював по $200. В Європу продавали по 1000. Тобто в 5 разів менше.
колонія, ну, в даному випадку бензоколонія, типу, все, вони колонізувалися. Таких візитів китайців в Москву не було за останні ні за 100, ні за 200 років. Ніколи не було. Він здався. Він здався, ліг перед ним і сказав, все, типу, Росія твоя. І Сі навіть не став підписувати додаткову угоду. Він сів в літак, сказав, бережіть себе, і полетів. Дуже бравадно, він вів себе по-царськи, він вів себе як цар Росії, просто він живе в іншій столиці. Знову ж таки, зустрівся з комуністичною партією, зустрівся, показав, що ось партія, з якою ми дружимо, насправді. А ось людина, з якою я буду підписувати контракти, і запросив Мішустіна, а не Путіна в Пекін. Тобто там уже розподіл почався. Плюс теж він Путіну показав, я буду вирішувати, чи будеш ти балотуватись. В фразі третього дня, коли він сказав, ми підтримуємо. Дав ярлик, як сказали наші. Так, але знову ж таки, він його, ви правильно кажете, він його не підписав, не закріпив. Він продемонстрував, що він буде це робити. І от тут Путін принижений, обкрадений, тому що м'ясо, зерно, вугілля, газ, нафта, сировина. Він що сказав, ми будемо будувати тут ракети з вами разом? Чи, наприклад, ми підемо з вами в війну проти України, яку ви вже програли? Ні. Він прийшов, викачав сировину смачно, поїв, випив. За три дні, я думаю, що нормально випив. І полетів. І мені Путін, всі бачили. І дивіться, і Путін сидить і зараз 100% думає, краще б він не прилітав. Візит помилковий. Він продемонстрував, що Китай уже в рази сильніший, що через цю війну Росія втратила паритетність відносин. Китай продемонстрував шефство над Росією. Ну і знову ж таки, Сі вів себе дуже бравадно. Я б навіть сказав, нескромно в Росії. Він ноги закидав на стіл Путіна. І то, як Путіна трясло в перший день, він впився в крісло, ногу йому викручував. Це говорило про невпевненість, це говорило про невиправдані надії, це говорило в ньому якраз про те, що все йде не за його планом. Ну і в той же час Сі просто на розслабленому приїхав, типу, давайте несіть, що у вас є в меню, що ми будемо забирати, що влізе в наш літак. Все, тобто він повний господар Росії. Тому в даному випадку дійсно не відбулося те, що хотів Путін, але треба не виключати можливість підписання певних таємних договорів на можливе постачання через прокладочні країни, типу Білорусі і Кореї Північної, певних видів зброї або елементів для них. А скажіть, а як ви вважаєте, а Сі досягнув своєї мети повністю? Я думаю, про мирний план. Дивіться, я вам скажу, мені здається, навіть більше для Сі важливо, щоб Путін зараз не програв, тому що програш Путіна – це програш всіх диктатур. І він розуміє, що він як головна диктатура, він не може це дозволити, тому що доміно почне падати, його зачіпить 100%. Але він приїхав, викачав повністю Росію. Війну не вступив, гроші заробив. Ну, в даному випадку мирний план Путін його озвучував. Сі не нав'язував його. В нього був секретар Путін, який озвучував ці речі. Сі це влаштовує. Чи хоче Сі зараз його імплементувати? Частково так, частково ні. Це не його війна, щоб його план тут був домінуючим. Якщо він нав'яже свій план, тоді всі решта світу скажуть, окей, тоді плати за цей план. Бо в цьому плані дуже розмито, що Росія платить. Дуже розмито виведення військ. Ну і третє, найголовніше. Сі хоче дійсно завершення війни. Він не хоче справедливого завершення, а він просто хоче завершення, щоб можна було торгувати. А Путін хоче заграбастати всю країну. Сі каже, давай розріжемо, буде Північна-Південна Корея. Це китайське мислення. Воно в нього під боком, він це бачив. А Путін каже, ні-ні-ні, я хочу помститись Києву, я хочу захватити всю державу, я хочу захватити Одесу, я хочу їх обстріляти і знищити. Власне, те, що вони роблять, вернути пам'ятники там Пушкіну, Леніну і всім ось цим окупантам. А Сі каже, ні, треба зупинитись. А Путін стояв там, що називається, з брехнею в кармані, і він намагався ось це продати йому, що давай зараз ти витратишся, заморозим, а потім я знов піду в атаку. А Сі цього не хоче. Тому китайський мирний план десь, щоб і врегулювати Путіна в тому числі. Але для нього це не домінуюча історія. От коли він буде телефонувати Зеленському, ось тоді він буде думати про мирний план. До речі, дзвінка так і не відбулося. Зараз я це скажу. Але будучи з Путіним, він не про мирний план думав. Навпаки, війна Путіна робить слабшим. Для Сі це вигідно. Так. Ціни йдуть вниз. В якийсь момент вони для нього стають супербезкоштовними. Тому для там він не нав'язував цей план. По дзвінку з нами, я думаю, що геополітично ми самі десь медійно нав'язали цей дзвінок. Просто якщо виявиться, що Сі не обіцяв цей дзвінок, а ми шляхом тиску засобів масової інформації йому його нав'язали, це вже півперемоги.
Далі він позвонить, ми його запросимо. А приїде сюди, ми завершимо цю справу і зробимо так, що він буде найбільшим ворогом Путіна. Українська дипломатія змінилася за ці роки. Вона працює дуже хитро, вдало, мудро, дуже сучасно і дуже класно щитуючи політико-психологічні портрети тих, з ким має справу. Тому в даному випадку Україна по чуть-чуть з'їдає дракона, і ми рухаємося правильно. Так, це можливо там не супершвидкі речі, які нам зараз треба з точки зору поля бою і аналітики поля бою. Але тим не менше, і Китай не супершвидка країна, яку можна взяти за секунду і змінити їхню думку. Наприклад, лідер будь-якої іншої країни не приїхав би до Путіна, коли той за день отримав ордер про арешт від Гаги. А Китай приїхав, тому що так швидко такий великий корабель не розвертається. Ну, і японець, якого ми запросили, прем'єр-міністр, ідеальна історія. Це був ідеальний розклад. От так. Дуже красиво. Так, аплодую. Японський прем'єр, котрий здійснив візит в один той самий час, це ну просто в пику Китаю, це шикарний жест. І Росії теж. Тому що 30% японської території окуповані Росії. Абсолютно. І Японія, яка не завершила війну з Росією. Так. Якщо говорити, і ви цю фразу проговорили, що Китай не швидка країна. Якщо подивитися глобально, у що зараз грає Китай? Чи погодитеся ви знаєте, що існує така думка, що Китаю треба виснажити Росію? Мені здається, перший її в медійному просторі вкинув Віталій Портніков, здається, що Китаю варто виснажити Сполучені Штати, ну і Європу відтак. Чи знаходить у вас відклик такий? Китай, як власник, один з власників боргу Сполучених Штатів, може сам себе переграти. Так. Занадто велике виснаження Сполучених Штатів призведе до неповернення боргів. Добре. І тоді програє сам Китай. А військово? Вони не виснажать Штати. Штати, які друкують долар і які цей долар направляють на свій ОПК, навпаки, стають сильніші, більші, крепші. І їхня м'язова маса тільки росте від цього. Штати, навпаки, зростають, якщо десь в світі проходять війни і якщо вони допомагають якимсь демократіям. Тому в даному випадку Китай сам не воював останні 70 років. І остання війна Китаю була програшна. Тому в даному випадку... І більшість воєн в історії Китаю була програшна. І Китай дуже надто довго був колонізованим. Тобто це все-таки про мислення, про стратегічне мислення, про вміння вести війни. Якщо говорити про Штати, то це всі континенти. Це психологія всіх народів, то це можливість завдавати удару з води, повітря і землі. Китай поки що не володіє всіма цими технологіями. Це, до речі, була одна з причин візиту до Путіна. Ось це оце єдине, я думаю, що Китай не зміг взяти, це технології виробництва. Оце єдине, що боїться віддати Путін, для нього це так само, як віддати ядерну зброю. Бо віддавши технології виробництва, наприклад, вертольотів, окремих видів танків, окремих видів ракет, Путін розуміє, що перший, в кого вони полетять, це буде не Тайвань, це буде Росія. І тому він зараз їх тримає точно в закритому сейфі, і приїзд Сі Цзіньпіна, він цей сейф ще й ховав. Але для Штатів, навпаки, їхня армія велика, вони можуть кілька воєн вести на кількох різних континентах. Для прикладу, вони легко вели і Афганістан, і Ірак, і це не завдавало супервеликого обтяження ні для бюджету, ні для персонального кадрового складу військового. Тому в даному випадку ні. В Китаю самого може не вистачити спеціалістів. Якщо ми говоримо просто так, як в Росії, ця тупа мобілізація, так, вона в них може бути супервелика, але чи ефективно скористає цією мобілізацією? Очевидно, що ні. Тому в даному випадку Китай спостерігає, це його улюблена форма. Так, він спостерігає, любова дивиться, позиція, де може виграти. Так він активізувався в порівнянні з 22-м роком, тому що 22-й рік він взагалі мовчав, дракон спав. От зараз він задихав вогненим полум'ям, він запропонував план, зробив перший візит, зараз буде перший дзвінок нам. Тобто він активізувався. В порівнянні з минулим роком це суперактивний Китай. Просто така його активність. Так. Ми хочемо щитувати Китай, що сказали вчора, що скажуть завтра. А Китай дивиться, як буде через 10 років, як буде через 100 років. Тому в даному випадку ця активізація може навпаки піти більше нам на користь, ніж Путіну. Ну і найголовніше в даному кейсі. Україна Китаю каже, дивіться, ми просимо, нічого не робіть. І ми ваші найкращі друзі, і це для вас, і для нас перемога. Росія, ось такий список. Дайте то, допоможіть так, тут, допоможіть так, там, допоможіть так, там. Так. Китай каже, а нам що за це? Ну, у вас будуть санкції в Європі, санкції в Штатах, ви програєте по людях, вас там будуть доганяти по різних історіях. І вони кажуть, супер пропозиція, ви все просите, нічого не даєте і створюєте купу проблем. А Україна каже, нічого не робіть, і ми вам вже вдячні. Так. І ось це в різниці цих пропозицій і є якраз таки різниця між нашими двома державами. Що для Китаю, що для Заходу. Тому якраз таки... Тобто фактично китайська дипломатія зараз вирішує проблему чи задачу. Хто більш вигідний у перспективі партнер? 100%. Україна чи Росія насправді 100%. Для Китаю?
100%. Ми не можемо для них бути повністю друзями. Да? Ми не можемо бути там як комуністичний В'єтнам, Венесуела чи, наприклад, як програна в цій війні Росія. Ми кажемо, ми західна держава. Але якщо подивитися, хто з Китаєм найбільші друзі, то це Захід, ЄС і Штати. Абсолютно. Але це чесне партнерство. І Україна завжди себе вела чесно. Ми ніколи не лізли в їхні болючі теми. Ми не піднімали ні питання уйгурів, ні питання Гонконгу, ні питання Макао, Тайваню чи будь-яких інших територій. І Китай це цінує. Друге, ми завжди з повагою стали до цієї країни. Третє, вони в нас завжди були першим торговим партнером. Тому в даному випадку, коли вони дивляться на нас, вони бачать перспективи, вхід в Європу, можливість торгувати, можливість працювати, можливість розвивати двосторонні відносини. І з іншої сторони, Росія цікава з точки зору захвату землі. З точки зору населення, що 40 мільйонів, що 140. Більше ресурсів, напевно. Ресурсів. Але якщо дивитись по населенню, то для Китаю, що 40 мільйонів, що 140, абсолютно, взагалі немає різниці. Абсолютно. 0,14% чи 0,4%, тобто це однакові числа для Китаю, майже 1,5 мільярда людей. Ось цих 100 мільйонів, взагалі це якась одна найменша провінція в Китаї має таку кількість в цю різницю. Тому для них це не принципово. Для Європи, для багатьох країн, так, 100 мільйонів – це багато. Для Китаю це смішна цифра, тому ми, як і для них, як Росія, з точки зору населення однакові. Да, з точки зору ресурсів, вони хочуть російські ресурси окуповувати. Пане Миколо, ми буквально перерваємося на один сюжет, після якого точно будемо говорити, тому що сюжет про це, про так звану ескалацію війни і про так звану і реальну ядерну зброю. Справа в тім, що Росія звинувачує Велику Британію в ескалації війни. А причиною стало повідомлення про надання Україні снарядів зі збідненим ураном. Їх мають використовувати у танках Challenger 2. Москва бідкається, що збіднений уран, мовляв, шкідливий для здоров'я людей та довкілля. Але мовчить про те, що сама використовує зброю з цією сировиною. Ну, а більше розкаже наша британська кореспондентка Світлана Чернецька. Повідомлення про постачання Україні снарядів зі збідненим ураном викликало справжню бурю в Росії. Його коментували і Путін, і Лаврові, Шойгу, і Медведєв. Вони в один голос критикують Велику Британію, звинувачують в ескалації війни, а також шкоді довкіллю і здоров'ю людей. Хоча досі не існує жодного дослідження, яке б довело зв'язок між використанням боєприпасів зі збідненим ураном та його впливом на населення в країні застосування. Так, збіднений уран несе ризик для екіпажу танку, в який влучає, бо після займання його випари можуть викликати хімічну токсикацію. Чому це раптом почало турбувати російських чиновників, невідомо. Вони, приміром, не переймаються тим, що влучання будь-яких інших боєприпасів в їхніх вояків смертельне. Збіднений уран можна порівняти зі ртуттю та свинцем. Поза організмом людей вони не шкідливі, але хімічно токсичні при потраплянні в організм у високих дозах. Знову ж таки, те, що кулі виготовляють зі свинцю, російську владу не хвилює. Якщо мова про радіоактивність збідненого урану, то його випромінювання легко блокується звичайним одягом і шкірою людей. Проте він заражає ділянки, з якими контактує, чи то танк, чи ґрунт, і потенційно з роками може пробиратися в вирощене на землі чи воду. Саме тому важливо якомога швидше почистити територію від залишків цієї радіоактивної речовини. Та проблема в тому, що країни, виснажені війною, зазвичай не мають такої можливості, кажуть в обсерваторії конфліктів і довкілля. Це просто питання. Чи під час конфлікту ми застосовуємо ті самі стандарти з радіаційного захисту, які захищають здоров'я людей, чи ми їх відкладаємо в бік, тому що це війна? У британському Міноборони спростовують слова Путіна, який назвав ці снаряди зброєю з ядерним компонентом. Мовляв, вони не мають нічого спільного з ядерною зброєю та її можливостями. І взагалі збіднений уран використовують вже десятиліттями не лише для боєприпасів, але й для укріплення броні танків. Річ у тім, що ця речовина відрізняється високою щільністю і твердістю. Снаряд з осердям зі збідненого урану має велику пробивну силу. Такі боєприпаси мають на озброєнні не лише Велика Британія, але й США, Китай, Франція та сама Росія. Росія використовує неприпустимість цієї зброї як політичний інструмент, очевидно, не згадуючи той факт, що має свою власну зброю зі збідненим ураном, і яку вже, напевно, використала під час цього вторгнення. Росія набагато ширше використовує бронебійні снаряди, ці протитанкові боєприпаси, хоча ми й не знаємо, наскільки великий у них запас, чи як часто цю зброю використовують. Тож, що турбує Москву більше? Токсичність снарядів чи все-таки їхня результативність? Бо
Такі боєприпаси – одні із найефективніших для боротьби з бронетехнікою. А британські снаряди ще й значно кращі за російські. Світлана Чернецька, Юрій Романюк. Подробиці британське бюро телеканалу «Інтер», марафон «Єдині новини». І ми повертаємося в студію, де сьогодні гість у нас Микола Давидюк, політолог. Пане Миколо, продовжимо розмову. От щойно ми бачили і чули про, ну, просто ідеальний приклад російського лицемірства. Тобто самим можна, а як Британія нам надає, значить, з обідненим ураном, значить, це обов'язково ядерна зброя чи щось таке подібне. Для свого глядача вони розказують, хоча насправді це воно ядерною зброєю ні, не є. Взагалі, ядерна зброя для Росії такий фетиш. І Медведєв, він не фахівець по ядерній зброї. Ні, ну, він перший, хто починає одразу писати. Не тільки по ядерній. Не тільки по ядерній, він по всьому. Широкого спектру. Він одразу починає писати, значить, ядерна зброя, бла-бла-бла, ядерна зброя. От він знову заговорив про ядерну зброю. Мовляв, Росія може і використати, якщо Україна, значить, спробує звільнити тимчасово окуповану, ну, а він вважає, що російський, значить, Крим, і так далі. Наскільки реальний зараз ядерний апокаліпсис? Апокаліпсис – ні, тому що Росія швидше струть, ніж вони дійдуть до цих кнопок. Зрозуміло, що вона там не одна, і вони десь там, значить, по санаторію Путіна пристарілих в підземеллі десь там розставлені. Але чи хочуть вмирати еліти? Ні. Більшість еліт вже має дітей на супервисокопоставлених позиціях. Міністри, замміністри, губернатори, маленькі мільярдери тихенькі. Да? В Китаї свого часу це називали маленькі принци. Вивчили на Заході, привезли. Маленькі імператори. І все в них прекрасно. Чого заради того, щоб Путін реалізував якісь свої маленькі амбіції, втрачати своїх дітей? Те найкраще, куди вони інвестували. І зараз ще й свої роки, вони теж їм там в середньому 60-70 років, явно вони ще 20-30 хочуть прожити. Тому заради Путіна втрачати себе вони не хочуть. Таких якості бункерів, як в Путіна, щоб пересидіти там ядерну зиму, в них немає. Тому зрозуміло, що оце оточення, воно теж буде працювати проти. Перше, друге, Китай, Індія, ЄС та Штати проти використання. Китай говорив про це публічно. Як вважає, ти Сі говорив цього разу, коли був в Москві? Я думаю, що Сі Путіну два рази не повторює. Тому, скажімо так, червону лінію він провів і більше до цього не повертається. Якщо Путін це не зрозумів і буде наближатися, Сі точно, ну, скажімо так, миттєво і блискавично використає силу проти Путіна. Причому Путін боїться сили. Однозначно, тому що Сі все-таки за порядок, світовий порядок. Він хоче в цьому світовому порядку бути першим. Але він не хоче його знищити. Ну так, максимум другим, так, або рівним Сполученим Штатам. Путін розуміє, що першим і другим, і третім, і п'ятим, і десятим йому вже не бути. Тому він каже, я джихадист, я буду знищувати це. І всі великі гравці кажуть, ні, ми тобі це не дамо. Вони зрозуміло, що планують і лякають тактичним ядерним ударом. Це, типу, там на кілька рівнів нижче. Але і тут теж, якщо аналізувати з точки зору навіть хворої людини, якою Путін є, все рівно вигоди немає. Максимальна кількість жертв, яку він може принести, 10 тисяч. Ну, для прикладу, Путін втрачає зараз по 20-30 тисяч в місяць дуже легко. Ми втрачаємо, зрозуміло, що в рази менше. Для нас це буде не катастрофічно, але тоді всі ракети всього світу націлюються на одну державу. Так, і ось тоді його бункер. Ну, власне, да, на всю державу, або на всі ті 10 держав, які там будуть вже за 3 секунди. Тому в даному випадку це виключається, хоча, зрозуміємо, хвороби. Можливість Путіна і бажання лякати, можливість застосування вважається в світі висока, не супервисока, але висока. В тому числі через те, що йде війна, а війна, ну, важко контрольований процес. Навіть попри те, що Захід намагається все ж таки робити, щоб вона не виходила просто в таке рушійне русло, намагається все рівно її контролювати. І Україна як один з суперпартнерів, за що нам стільки зброї дають, що Україна дуже професійно підходить до війни, Україна не йде там на військові злочини, на якісь мародерства. Українці не виходять з точки зору тих правил військових законів, які є. Росіяни вбивають, мордують, катують. Українці ніколи за це не виходили. І українці зазвичай ведуть себе дуже порядно. Да, знищують ворога десятками тисяч. Це не заважає нашим джентльменам бути меншими лицарями, ніж вони є насправді. Але вони не ведуть все те, що роблять росіяни. Тому в даному випадку Захід нас підтримує. А щодо взагалі страху,
страху Росії. Немає ж нічого більшого. Це єдине, що вони отримали в спадок від Радянського Союзу, що вони не втратили, що вони не пропили. Тому що Росія пропила все, пропила потенціал, пропила геополітичний вплив, пропила все, що можна було, дружбу з багатьма народами. Вона пропила російську мову, яка, якщо капіталізувати як мову, я досі пам'ятаю, Каха Бендукіт зробив аналітику, то це були мільярди доларів, десятки мільярдів доларів, капіталізація, популяризація твоєї мови в світі. Але Росія і це пропила. Тобто все, що можна було зробити, і притул підійшла до втрати капіталізації російської культури у світі. І це прекрасно. Ну, от, і ось тут треба довести до того, що вони зараз кажуть, що все, є ядерна зброя, ми неї можемо використати. І світ це зрозумів. Дивіться, я більш ніж певний, просто ніхто це не хоче говорити, але світ розкусив відповідь на цю погрозу ядерної зброї. І вони вже знають, як в таких випадках діяти. Найголовніше, світ показав, що Росія після фінального оформлення поразки буде без Путіна. Ніхто з світових лідерів, так як Сі, не казав, що я можу тобі дати, вотом можу не дати. Світ уже більше буде працювати з елітами. І от, наприклад, для прикладу, та ж сама Навальна, яка отримувала Оскар, це вже один з претендентів. Буде її чоловік, не буде, вона вже в грі, вона опозиціонер. Так. Вона отримала Оскар, вона буде грати, інші будуть грати. Зрозуміло, що вона забрала наш Оскар. Окей, є несправедливість. Ну нічого, заберемо потім Нобелівськими преміями. Чому нічого не сказали про війну в Україні? Що? Ваша версія. Чому нічого? Тому що вона хоче балотуватися в Росії, вона також імперського розряду, так само, як і Путін, Медведєв, Шойгу, Кадиров. 100% вона не за Україну. І більшість тих опозиціонерів, практично 100%, вони теж не це боротьба за владу. Вони на наших трупах хочуть прийти там сісти і потім казати, а давайте переглянемо, ну, бутерброд, кримній бутерброд. Так, звісно. Тому... Але чи пропускаєте ви історично в якійсь віддаленій, можливо, перспективі повторення Путіна 2? Можливе, саме тому, щоб не було Гітлера 2, Німеччину розділили на дві частини. І коли вони дійсно покаялись, пройшло там 60 років, вони кажуть, все, такого точно не буде. Світ подивився, каже, дійсно, вони виснажили свій фашистський потенціал. Окей, повертаємо. І їм дозволили об'єднатися. Тому в даному випадку це відповідь. Так, транзит влади можливий через якогось там посереднього опозиціонера або навіть чиновника вертикалі Путіна, але не агресивно військово не налаштованого. Якщо цього не буде і світ не знайде таких людей, тоді питання буде війни на території Росії. Не просто наших пострілів тільки нас, а і подальшого розподілу. Тому що все-таки от Мюнхенська конференція цього року прийшла до того, що візії майбутнього немає Росії. Так. Вони не знають, що робити. Але вони точно сказали, що проект великої Росії, він вичерпав себе. І ось цей меседж, з якого всі жартують і посміхаються, «My crush a small again», він правдивий, він чесний. Не буде кращого проєкту, використають його. Тому в даному випадку Росія, яка каже, ну ви не знаєте, що з нами робити, це круто. Ні, це круто для нас, тому що вас тоді просто візьмуть і наріжуть шматками, як торт Буданова, і все. Ну, тому в даному випадку те, що говорить Медведєв про цей збіднений уран, це від слабості. Збіднений не уран, збіднений Путін з Медведєвим. І ось це якраз таки страх, я думаю, що це все-таки страх двох речей. Леопарди з абрамцями. І друге, те, що Україна дотискає. Бачите, міги вже нам дали. А це ж така напівпорція, типу. Значить, зараз тим будуть часом Росія знімає зі зберігання оці там старі, і значить, танки. І значить, будуть F-16, а з'єднайте абрамси леопарди з F-16, це якраз таки цикл, який працює одночасно в онлайні, одні наводять, другі стріляють, одні обороняють, другі атакують. Тобто ось це якраз таки те, чого ми прагнемо, якою буде наша армія в цілому і комплексно. І дивіться, як поляки зараз. Поляки закупили все, що Південна Корея взагалі може робити. Так. І поляки, чесно, нам кажуть по секрету, що друзі, буде завершуватись це, ми вам віддамо це південнокорейське, а самі підемо далі купляти. Тому в даному випадку Медведєв боїться програшу. І ось ці погрози, дивіться за Медведєвим завжди, погрози і в Путіна, і в Медведєва. Це 2 тижні через 2 тижні. Погрожують, розуміють, що вже ніхто не вірить, відходять, мовчать, знову виходять погрожі. Але кожен раз, коли Медведєв погрожував, заберете Харківщину, будемо стріляти. Супер. Заберете Херсонщину, будемо стріляти. Заберете Крим, будемо стріляти. Ну, та ясно, що забере, можете стріляти собі в голову, як робив це ваш попередник Гітлер. Абсолютно. Для України все рівно ми звільняємо своїх людей, ми звільняємо свої території, вони знаходяться в окупації, а ми своїх точно залишати там не будемо. І найголовніше, Медведєву вже теж пора давати ордер за ці ядерні погрози, за ті злочини, якими, власне, він займається. Він очільник РНБО. РНБО не є, як вони кажуть, колективне безответственне. Це все-таки персоналії всі пораховані. Ми всіх їх бачили. Кожного назначає Путін, кожного рішення підписує Путін, а вони персонально голосують. Їх не мільйони, це не 140 мільйонів людей, це навіть не парламент, там 400, які голосують. Ми всіх вас бачили, ми всіх вас знаємо.
І те, що хтось там казав, да, ні, не знаю, починають вони, не починають, але голосував. Це теж відповідальність. А Медведєв був один, хто з перших кричав, як мальчик, це жовтенятко, біжав цим флагом, значить, давайте війну. Окей. Тому ось ці ордери повинні зараз для Росії стати масовими, тому що надто гарно загорівшим виглядав Медведєв, коли в Росії зима, вони збирають СНБО, а Медведєв сидить загорівши. Ну, давайте будемо справедливими, нехай відпочивають українські діти в Дубаях, ніж буде там відпочивати Медведєв, Матвієнко, Мішустін і решта цієї камарілі. В цілому, у нас буквально хвилина залишається до кінця, в цілому, якщо подивитися, такий зробити гелікоптер В'ю, точніше МКС, Міжнародна космічна станція, не кримінальний суд поки що, В'ю на світ, навколо України, на тепер. Чи наповнює вас це оптимізмом, ця картина? Дивіться, мене вчора дуже наповнила нова каховка оптимізмом, але бачите, новини не підтвердились. Оце єдине, що мене наповнює. Я вам скажу так, Україна, якщо минулий рік ми дуже плотно і потужно працювали з Заходом, то зараз Україна починає працювати, просто нав'язувати порядок денний решти світу. І глобальний південь, і Азія, і Африка, і Україна якраз таки, вийшовши з війни, буде супердержавою, суперлідером. А зараз всі надзвичайно складні моменти, ми робимо більше, ніж можемо, ми досягаємо, ми точно переможемо, і ми переконаємо світ, що Росію треба як проект завершити і демонтувати цю загрозу і для нас, і для решти світу. Пане Микола, дуже вам дякую, дякую за розмову. Дякую. Це було чудово і блискуче. Микола Давидюк, політолог у нашій студії, сьогодні був гостем.